ефірі Радіо Лада. Радіо подкарпатських русинов. Ви слухаєте передачу «Біблейський язик карпатських русинов». Що познається в сравнении? Рушівське, русинське Євангеліє із елементами регіонального язика напечатано було вже в 1527 році. Великобританський світ лише недавно справляв 4 століття англоязичної Біблії трудами Вільяма Тіндала. Но раз англічани уже спалили його в 36-му році, то і вся їх дата условна. 400 років, і то условно. Ми же отпраздновали недавно 1150 років крещення Карпатської Руси і начала слав'яно-русинської письменності. Наша слав'яно-русинська Біблія переведена була святими братцями Кирилом і Мефодієм і нараз стала основатися позад 863 года і при богослуженні, і чтенні у народі. А Древня Болгарія і в її составі Древня Македонія і Карпатська Русь благодаря письменності скоро стали великими державами з письменними народами уже в X віці. І наші предки були способні уже помочи через 120 років у 988 році крестити київських полян. Поляни в Древній Русі познайомилися з священним писанням позад русинов через 100 років у час крещення при князі Володимирові в 988 році. А повна Острозька Біблія напечаталася в 1597 році. Кроме цього, сохранилося Пересопницьке Євангеліє, котре моложе, чим нашої Рушівської в русинов карпатських на много літ. Рушівське і русинське Євангеліє із елементами регіонального язика напечатано було в 1527 році, то єсть на 70 років раніше. І з годами регіональні особливості русинського язика сохранялися благодаря церковно-слав'янському язикові, котрий в свою очередь сокотив і наш слав'яно-русинський язик. Зато днеска русинам подкарпатським не є потреби переводити священне писання із церковно-слав'янського на народні розговорні язики. Є потреба зробити легку адаптацію старих граматичних форм, що в стягнутій формі суть, а що наоборот, у повній формі. Днешня адаптація церковно-слав'янського текста священного писання времен святих Кирила і Мефодія позад 863 года на біблейський карпато-руський язик, котру чекали многі на Подкарпаттю, і була розроблена лінгвістами Інститута історії і філології Ужгороді. Для адаптації текста ізучалися старі монастирські тексти рукописів Мукачівського, Грушівського і інших монастирів наших, тексти покрайніх записів, тексти Грушівського русинського Євангелія із елементами уже древнішого регіонального язика, Королівського русинського Євангелія 1650 года, тексти Черноголовського апостола 1690 года, надгробні надписи Македонії з 903 года, Чорногорії 950 і Угорської Руси 1708 года. Радіо Лада. Радіо Лада. Адаптація церковно-слав'янського текста священного писання зроблена карпато-русинам по древнім спискам, оставшимся на Карпатській Русі, особливо з текстом Королівського карпато-русинського Євангелія, наповненими древнішого на 70 років, чим Пересопницької. Древня Русь знає Остромирове Євангеліє з 1056-57 годів, а святий Константин, брат Мефодія, у Херсонесі уже видів Євангеліє і Псалтир, що були писані руськими письменами. І то було ще в 861 годі. Возможно, то була одна із форм пережої глаголиці.
Наша славяно-русинська Біблія переведена була святими братями Кирилом Мефодієм і нараз стала основатися уже позад 863 года, і до днині в богослуженні цей язик не мінявся. А оскільки наш карпаторусинський язик майже ідентичний церковному, то значить наш язик карпаторусинський один із найдревніших славяно-руських язиків – язик біблійський. Ви слухаєте Радіо Лада, передачі «Біблійський язик русинов». Слухайте Радіо Лада.